Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема. А сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І сьогодні знов у цій студії ми говоримо про дороги нашої області. Але питання сьогодні буде стосуватися більше того, хто ж їх буде ремонтувати. Адже зараз на часі тема, коли на тендери, доля яких вирішується ремонт саме доріг, вийшли перший рік білоруси. Але, на жаль, поки що вони так і не приймають участі. Чому? Будемо розбиратись сьогодні. І я хочу вам представити нашого гостя. Сьогодні у нашій студії Леонід Нечай, заступник начальника служби автомобільних доріг у Хмельницькій області. Доброго дня. Доброго Ми дня. Дуже раді, що ви до нас сьогодні прийшли і зголосилися все ж таки розібратись у цій темі. Я знаю, що наразі в питанні тендерів, так, які виставили дорожники Хмельниччини, ведеться між вами поки що переписка і з'ясування всіх вимог. Розкажіть ви, як воно відбувається і як взагалі діалог зараз побудований? Ви всі знаєте дуже добре, що на сьогоднішній день виконання робіт виконується відповідно до проведених тендерних процедур. Відповідно до закону про публічні закупівлі. Основними вимогами закону є те, що ці тендери мають проводитись прозоро, без дискримінації, без виставлення якихось підрадників там вище всіх. І тоді має бути прийняте рішення про хто виграв тендер, який дав саму економічну пропозицію, саму кращу ціну, який відповідає всім вимогам тендерної документації і здатен зробити роботу якісно, швидко, по всіх тих технологіях, які передбачені в тендерній документації і проєктно-кошторисом на даний об'єкт. Які фірми зараз виборюють право? В тендерах? Ну, в тендерах на сьогоднішній день виборують право будувати різні фірми. Більшість нас от в Хмельницькій області таких фірм великих, які були раніше, немає. На сьогоднішній день приймає участь в тендерах Хмельницьке шляхобудівельне управління номер 56, приймає участь практично майже у всіх тендерах Тернопільське управління Технобудцентр, є місцеві організації, які вже на сьогоднішній день виходять на ринок будівництва. Це у нас є такі, як організація МВМ-13. Єврошляхбуд. Але вже запекла переписка поки що між вами, білоруською компанією та антимонопольним комітетом. То все ж таки, в чому там справа? Чим незадоволені білоруси, чим незадоволені ви і як це питання наразі вирішується? Ну, запекла переписка – це ми можемо трошки не так, як кажуть, поставити питання. Не запекла переписка. Відповідно до закону про публічні закупівлі, ми маємо тендерну документацію розмістити на сайті ProZorro. Якщо є якісь питання до тендерної документації, через сайт ставляться питання, робляться звернення, і ми ж на тому ж самому сайті розміщаємо свою відповідь. Так. Якщо когось не влаштовує наша відповідь, тоді є в нас орган оскарження, відповідно до закону про публічні закупівлі, це є антимонопольний комітет. От тоді той потенційний учасник має звернутися в антимонопольний комітет зі своїми скаргами. На сьогоднішній день у нас склалась така ситуація. Ми дійсно об'явили цього року досить великі об'єми закупівель. Чому? З державного бюджету ми цього року маємо не дуже велику
не дуже велику кількість грошей для того, щоб будувати дороги в Хмельницькій області. По державному бюджету фінансування складає на сьогоднішній день по поточному середньому ремонту 55 мільйонів гривень. Це на два об'єкти тільки. На дорогу М-12, це Стрій Тернопіль, Кіровоград-Знам'янка, це міжнародного значення, і на дорогу місцевого значення Хмельницький-Миколаїв 5 мільйонів. От і все. А в основному всі кошти, за які будуть будуватися дороги у Хмельницькій області, це кошти, які будуть фінансуватися в рамках митного експерименту. Тобто так, від перевиконання митних платежів 50% йде на ремонти доріг загального користування. Пане Леонід, давайте повернемося до білорусів. Адже тільки вони поки що не задоволені умовами тендеру. Чому? Ну, от ви ж самі сказали, тільки вони. А чому всі задоволені, а тільки вони не задоволені? По-перше, це питання мало би вас стосуватися, чому вони не задоволені. Тому що вони вперше беруть участь в наших тендерах, а по-друге, через те, що ті фірми, які декілька років поспіль ремонтували дороги, вони майже завжди приймають участь і виграють у цих тендерах. А в перший рік цього року зайшли білоруси, а дочірнє підприємство від Белла Автодор, правильно? І от наразі поки що питання не вирішено. Я можу сказати ключові зауваження, які були ваші до білорусів. Чи ви, можливо, самі прозвучите їх? Будь ласка, якщо ви хочете, тобто, скажіть, якщо... Білоруська фірма, ключові зауваження до обласної служби автодоріг полягали в тому, що ви обмежуєте коло бажаючих взяти участь в тендерах через довідку про досвід подібних робіт за останніх 5 років. Відповідно до умов тендерної документації, ми вимагаємо виконання аналогічного договору з подібними видами робіт на протязі з 2012 по 2016 рік, тобто останніх 5 років. Один договір треба представити. Це що, по-вашому, є дискримінаційна умова? Надані інформаційні у складі інформації у складі пропозиції про субпідрядників. Відповідно до статті 19 і статті 22 Закону про публічні закупівлі, значить, учасник закупівлі зобов'язаний подати відомості про фактичне місце знаходження та повну назву організації, яка буде виконувати субпідрядні роботи в розмірі не менше, ніж 20% від загальної вартості об'єкта. Тобто, якщо до 20% цієї інформації не потрібно, якщо більше 20%, ця інформація потрібна. Вимога надати у складі пропозиції розрахунки договірної ціни. Розрахунки договірної ціни надаються учасникам, ціна якого на аукціоні визначена самою економічною, от той учасник, вже переможець, надає розрахунки договірної ціни. А всі учасники не надають. В мене зазначено, що антимонопольний комітет довів, що це суперечить законодавству з питань публічних закупівель. Ну, на жаль, я не взяв з собою закону про публічні закупівлі, але в будь-якій тендерній документації... Пане Леонід, тобто ви вважаєте, що всі вимоги, які були поставлені державним підприємством Служби автомобільних доріг, не звужують коло учасників? Не звужують. Добре, тоді розкажіть, будь ласка, що це за вимоги? Ну, ви ж самі називаєте ці вимоги. Окрім цих вимог, ви не стикнулися ні з чим? Ми ставимо вимоги далі які? Є додаток до тендерної документації, в якому указуються всі повністю наявність матеріально-технічної бази, всі механізми і машини, які будуть виконувати дану роботу, і місце розташування, фактичне місце розташування асфальтобетонних заводів.
Це не є дискримінація. Ми мусимо знати, замовник мусить знати, звідки має поступати продукція і яка продукція. Це одне. По-друге, значить, контроль якості. На сьогоднішній день не важливо побудувати дорогу як-небудь, а потрібно якісно побудувати дорогу, щоб вона прослужила свій визначений термін. Значить, повинен бути контроль якості. Контроль якості має проводити атестована лабораторія, яка перевіряє якість укладених матеріалів, якість поставленого бітума, якість асфальтобетону. Це теж не є вимога дискримінаційна. Тобто у білоруської компанії цього всього немає? Значить, почнемо не з того. Ну, давайте почнемо спочатку. Я вас вже 15 хвилин прошу почати спочатку. По-перше, україно-білоруське підприємство «Білавтодор» дійсно зареєстроване в Україні. Так. Ще в 2015 році. Я можу показати вам виписку з реєстра, де це є явно написано. Але «Білавтодор», що за організація, ми не знаємо. Скарги пише не «Білавтодор», а пише скарги від дорожньо-будівельного треста номер 6 і дорожньо-будівельного треста номер 4. Номер 6 – це Гродненський трест, номер 4 – значить, Брестський трест. Так. Значить, не встигаємо ми виставити тендерну документацію на закупівлі, як вже появляється скарга. Без там пояснень всяких, без нічого. Значить, якщо скарга має появлятися тоді, коли звертаються до запитами до нас, і ми чи їх ігноруємо, чи не відповідаємо, а тоді буде скарга. А в чому полягала суть скарги? Ну, суть скарги, от ви ж називали вже пару питань. Значить, а перша скарга на що була? От перша скарга – виконання аналогічного договору, там форми КБ-2, В і КБ-3 – це акти виконаних робіт і довідка про вартість виконаних робіт. По українському законодавству це є нормативні документи, по яких значить, оформляються виконані роботи і проводиться оплата. Значить, в них, по їхньому законодавству, такі ж самі акти виконаних робіт і довідки, але цієї назви КБ-2, В і КБ-3 немає. Ви вирішили це питання? Ну, ми вирішили. Ми написали просто акти виконаних робіт і довідки. Ми вирішили це питання. Значить, далі. Атестація виробництва. Звертають увагу на те, що атестація, в них мобільний завод, десь там ще розташований в Білорусі, чи де, вони не можуть атестацію виробництва зробити. Атестація виробництва – це вимога «Укравтодору». Є наказ номер 7 від 21.01.15 року, який на сьогоднішній день діє, і є перелік виробництв, які мають атестуватися. Значить, ми також вирішили цю проблему, написали просто наявність, фактичне місце розташування асфальтобетонного заводу. Далі, атестація лабораторії. От останній розгляд в антимонопольному комітеті. Значить, одна організація представила атестат виробництва, друга організація представила атестат про акредитацію, третя організація представила свідоцтво про технічну компетентність. Це один той же самий документ з галуззю випробовування, що в одного, що в другого, в третього. Просто в різних інстанціях називається по-різному. Добре, я вас зрозуміла. Дякую, пане Леонід. У нас є телефонний дзвінок від глядача. Давайте його почуємо. Добрий вечір. Ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Алло. Алло, я в ефірі? Так. Значить, у нас таке питання від громади, від нас, Дивогірський район. Є даний відділянок дороги від села Карасиха до села Ставищани, який не ремонтувався 20 років. І по самій Карасиці, кілометр чи 20 дороги, теж ніхто не ремонтував. І в планах воно ні в торік, ні в цьому року, ні на майбутнє не закладено. Ну а нам їздити треба. Коли це може відбутися і на яких засадах, як нам далі діяти? Дякую, ми почули ваше питання. Буквально кілька слів. Ну, кілька слів. Значить, я дійсно знаю за цю проблему. І на сьогоднішній день ця проблема вирішується із залученням з
для фінансування доріг місцевого значення співфінансування із місцевих бюджетів. Тобто частина коштів йде за рахунок державного бюджету, а частина коштів йде за рахунок місцевого бюджету, і таким чином вирішуються ці питання. Ну, все зразу ж не можна зробити. Десь, я думаю, що ближнім часом вони все-таки вирішиться. Добре, а тепер повернемося до всіх питань і проблем, які можна вирішити. Отож, ми тільки що з ваших слів зрозуміли, що ті питання, які виникали між білоруською фірмою і нашою фірмою, в принципі, всі вирішуються. То в чому ж питання? Чому всі вважають, і ми зараз чуємо, що в принципі білоруси не можуть ремонтувати наші дороги? Якість білорусів краща дорог? В Білорусі кращі дороги, ніж в Україні? Краща. А за статистикою, до речі, за вашою статистикою, відповідь на запит, який подавали вам журналісти, в нас зазначено, що 90% доріг області зношено до критичної межі і потребує термінового капітального ремонту. То все ж таки, в нас потреба є дуже велика, і ми можемо покращити якість ремонту доріг, якщо, можливо, це будуть робити інші фірми, не ті, які робили це весь час, і ми бачимо, що у нас дороги до сих пір зношені. То чому ж вони не можуть зайти до нас у область і поремонтувати дороги? Ну, так ставити питання не можна, що чому вони не можуть зайти. Вони можуть зайти. В свій час ми давали, значить, коли до нас звернулися, чи білоруські дорожники можуть працювати. Да, ми дали відповідь, що при належному фінансуванні ми не проти для того, щоб вони працювали. Але ж зараз і зараз ми не проти того, щоб вони працювали. То в чому ж проблема? Я вам наведу два факти. Давайте. Значить, поточний середній ремонт автомобільної дороги державного значення Р-48 Кам'янець-Подільське, Сатанів, Білогір'я, Вітівці. Білогір'я, значить, від кілометра 27 плюс 100 до кілометра 28 плюс 950. Тендерна процедура була об'явлена 7.06.2017 року. Так. Значить, 5.07 ми отримали скаргу без вимог, там, без роз'яснень, скаргу, з якою була заблокована ця процедура. Ну, значить, скарга антимонопольним комітетом не задоволена. Значить, в результаті що получилося? Скарга не задоволена, термін подання пропозицій продовжився, пропозицію надало одне Хмельницьке ШБУ 56, більше пропозицій на цю процедуру ніхто не надав. А відповідно до закону, якщо менше двох пропозицій, тобто одна пропозиція, значить торги рахуються такими, що не відбулися. Запитання, чому тоді ДСТ-6 не надало свою пропозицію на цей тендер? Це перше. Друге питання, значить, поточний середній ремонт автомобільної дороги місцевого значення, це об'їзна міста Старокостянтинів. Від нульового пікета до другого, від нульового кілометра до другого кілометра. То ж саме, 23.06 об'явлена процедура, значить, 20.07 ми отримали скаргу, значить, скарга задоволена частково. Це ви зараз говорите про ті два лота, які були зняті, так? Ні, вони не зняті, вони є в торгах, і вони зараз будуть проводитись далі. І на сьогоднішній день, от по об'їзній Старокостянтинова, я сьогодні дивився, 4 організації подали свої пропозиції на виконання робіт, серед них ДСТ-6 немає. Розумієте? Я вас зрозуміла. У нас є глядач, він додзвонився в нашу студію, давайте послухаємо його. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Алло. Ми вас чуємо. Говоріть. Я хочу звернутися до вас. От цей, не знаю, як фамілія, але чую, що він по дорозі цьому білоруси не може ремонтувати ніхто. І ми не можемо ремонтувати. Попробуйте переїдьте в Грузевичі. Переїдьте через Грузевичі. Там вже автобуси скоро будуть перевертатися. Розумієте? І ніхто не кине туди, хоч би кинули якого болота, ради Бога. Ми вас зрозуміли. Ми зрозуміли ваше питання. Дякуємо. Дякуємо. Бачите, всі скаржаться на якість доріг. Але все ж таки, можна відповісти на дане запитання? Ну, як фамілія, я можу сказати. Моя фамілія Нечай, звуть Леонід Євсеєвич.
щоб питання не було більше. Значить, за Грузевицю, а я скажу за Грузевицю таке. Коротко. Да. В минулому році, по-моєму, там побудований тротуар. Для того, щоб для пішохідів було набагато ліпше переходити дороги, рухатись понад дороги. Але що зробили? Чим закінчилось? Тротуар побудований на висоту, яка перевищує висоту проїжджої частини, і на сьогоднішній день зробили затримку води, зробили озеро на дорозі, а вода – це є ворог дороги. Я вас зрозуміла. Тепер давайте повернемося до питання білорусів. Все ж таки вони виграли на Україні цього року 2 тендери. І у 2 областях вони будуть робити дороги. То чому ж в Хмельницький вони не можуть зайти? Через ті нарікання, які є, все ж таки недосконалість самого тендеру і тих вимог, які висуваються. Чому, чи раніше були такі самі вимоги? Чим вони змінилися? Все ж таки, який діалог зараз у вас з компанією і на чому зупинився процес обговорення? Тендерна документація практично розробляється уповноваженим органом, це Міністерство економічного розвитку. Зразок тендерної документації, є типова тендерна документація, і ми дотримуємось її. Це перше. Друге, в тендерній документації ми виставляємо вимоги, які касаються конкретно кожного об'єкта. Це не може бути тендерна документація під всі об'єкти одна й та ж сама. Третє, значить, є вимоги до будівництва. З приводу тих скарг, які були, з приводу тендерної документації, ви її в порядок привели, так як вимагав, до прикладу, антимонопольний комітет? Так, да, ми приводимо в порядок тендерну то документацію. То на чому зараз ви знаходитесь? На якому питанні з білоруською фірмою? На якому питанні? От на сьогоднішній день в нас є 3 об'єкти. Значить, автодорога Житомир-Чернівці. Перший об'єкт – автодорога Городище-Рівне-Старокостянтинів, другий об'єкт, і третій об'єкт – це друга ділянка автодороги Житомир-Чернівці. Значить, по цих об'єктах йде процедура предкваліфікації, в якій участвує також білоруська сторона. Так що, якщо вони будуть допущені до тендера, будь ласка, нехай грають і виграють. Хто їх допускає до тендера? Тендерний комітет. Якщо ви ж у складі тендерного комітету? Я у складі. Нас є 8 чоловік. Ну, на жаль, сьогодні там немає всіх. Добре, тоді які ви вимоги висуваєте до білорусів тендерним комітетом, що до сих пір немає? Всі вимоги викладені в тендерній документації. То я вас прошу зараз для нас, для наших глядачів, просто пояснити. Ви розумієте, що подоляни, так як і ми всі бачимо ту інформацію, яка є в інтернеті. Ми читаємо ті самі новини. Ми не розуміємо, в чому зараз склалася така ситуація, що ми хочемо, щоб якість наших доріг була не те, що нормальна, а якісна. Ми хочемо, щоб їх наші дороги ремонтували люди, які це будуть робити якісно. Адже досвід показує, що ті роботи, які робляться зараз, вони неякісні. Сходить сніг, сходить асфальт. То ми сьогодні хочемо дійти до того, в нас будуть якісні дороги чи ні? Це єдине питання, яке цікавить нас і хмельничан. Чи можуть білоруси їх зробити якісніше, ніж ті фірми, які вже роблять їх з 2012 року, і ми маємо ту ситуацію, яку маємо? Ну, на сьогоднішній день... Ви розумієте, нас це хвилює. Я розумію, що вас хвилює. Я все життя проробив будівництво доріг. Так. І розумієте, я не якийсь, який прийшов зі сторони і не знає, що таке дорога. Я її пройшов від дорожнього робочого і досить до високі посади займав. І виконував роботи по будівництву і до Євро-2012, і в Карпатах ліквідація стихії, і будував дороги, от магістральні наші дороги, постійно в будівництві. І порівняти якість будівельних робіт, які виконуються нашими організаціями, і мав досвід будівництва і з турками, і з македонцями, і з азербайджанцями. Значить, не дуже вона відрізняється. При наявності належних матеріалів, належного фінансування, наші будівельники спроможні зробити дороги не хуже, ніж інші іноземці. Почекайте. Тобто ви зараз говорите про те, що ті фірми,
які виграють тендера, роблять дороги погано через те, що їм дають мало грошей на це? Ну, чекайте, не роблять дороги погано. Ті дороги, які в останній час відновлені, от зроблений поточний середній ремонт, чи що, вони нормальний вид мають, обслуговуються і дуже довго, ну, дуже довго експлуатуються. То від чого залежить якість наших доріг тоді? Якість наших доріг залежить, дійсно, ви праві, від фінансування експлуатаційного утримання. Далі, від проведення міжремонтних, від проходження міжремонтних термінів і проведення ремонтів, оці міжремонтні терміни. Це одне, а саме таке основне питання, яке я сьогодні хотів би його зацепити, а це перевезення великовагових вантажів по наших дорогах. Так, але ми говорили про те, що все змінюється і умови до навіть тих підприємств, які виконують роботи, також зміниться. І зараз основним матеріалом, який має використовуватись за нормативами, є в нас, зараз я вам точно скажу, як він називається. Можливо, ви мені нагадаєте. Ви шукаєте, як називається верхній шар покриття. Щебнево-мастикова асфальтобетонна суміш. Так ось. Так ось. Так. Ми її укладаємо. Ви її укладаєте. Так. Але ж там гарантійні сроки від 8 до 12 років. Коли почали використовувати ці норми? І коли вони з'явились? Ну, щебенево-мастикова асфальтобетонна суміш з'явилась не сьогодні. Вона має дуже давню історію. У нас в Україні її останнім часом почали... В Хмельницькому, ну, коли? Років 4 назад її вже укладали. У нас є інформація, що тільки з 15-го року, скандалу, почались вони укладатись. Ні. От дорога по вулиці Вінницькій в Лєзнєво на підйом. Там, це ви ще, по місту маєте на увазі? Да, по місту. Це ще в 13-му році, навіть не в 13-му, в 12-му році побудована дорога з приміненням Щемяга. Добре, поки що дякую, пане Леонід, я вас переб'ю. У нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо телеглядача. Доброго дня. Алло, добрий вечір вам. Добрий вечір вам. Вінтівський Корпус. Пане Леонід, ви скажіть, коли ви особисто або ваш начальник відділений Віньковецький дорожній відділ, і чи ви бачили, які відбувся дороги? Це перше. Пані ведуча, я хочу дати відповідь, чому в Білорусі кращі дороги, в Хмельницькому хуже. А я вам скажу, чому. Давайте. Тому що, значить, в Білорусі будують дороги, якісні дороги, а потім розкрадають. А в Хмельницькому поряд розкрадають, а потім після будують. От вам відповідь, що в нас погані дороги. Я вам дякую. Дуже дякую і вам. Як ви прокоментуєте нашого телеглядача? Прокоментувати? Ну, відносно Віньковецького району, да, там на сьогоднішній день складена ситуація та, що в Віньковецькому районі райавтодор ліквідували, а залишилося ДРП. Але я думаю, що це десь на слідуючий рік воно зміниться, і райавтодор буде відновлений і буде виконувати роботи. А тепер з приводу розкрадають. Ну, що можна сказати? Ну, дивіться, Хмельницьке ШБУ 56 продовжує вигравати тендери мільйонні, хоча в них є кримінальне впровадження. І вже СБУ розкрила схему, що майже всі підприємства, які виграють у нас тендера, вони між собою пов'язані. І вони завжди є тим, хто виграє. Тому чи не вважаєте ви, що варто все ж таки вимоги розширити до такої межі, щоб все ж таки хтось новий міг зайти в нашу область і спробувати ремонтувати дороги? Ми розширяємо ці вимоги і але, на сьогоднішній день. Але не дивлячись на те, що в Україні працюють і турки, і італійці, в Хмельницькій вони не заходять. Ви представник тендерного комітету. Поясніть, чому? Значить, ми робимо об'яви про закупівлю, і хто бажає зайти, той надає свої пропозиції і розміщує їх на сайті ProZorro, і тоді приймають участь в тендерах. Це не від нас залежить. Добре, але ті, хто проходять через ProZorro і отримують тендера, це ж не гарантує якості.
А ви людина, яка безпосередньо відповідає за якість доріг. Чому зараз не піднімається питання про те, що ці фірми роблять дороги неякісно? Ну, хто їх чому перевіряє? Не піднімає? Перевіряє, ну, значить, є ціла система контролю якості. Значить, по-перше, є контроль якості, який контролює сам себе підрадник, в нього є і лабораторія, і відповідальні працівники. По-друге, в нас є технічний відділ якості, контролю якості та нових технологій, є інспектора, які закріплені за кожним об'єктом і контролюють виконання робіт, технологію виконання робіт і якість матеріалів. І є наша лабораторія замовника, яка крім лабораторії підрядника випробовує всі матеріали, з яких будуються дороги. Це одне. І крім того, є ще в нас, значить, ну, називався до цього, до сьогоднішнього дня ДОР-центр, а зараз буде називатися дорожній контроль і якості, підприємство державне, яке незалежно від нас контролює якість виконання робіт. Так що контроль якості ведеться. А все-таки я хотів би, от це питання, щоб ми, як кажуть, більше не вертались до нього. Коли дорога будувалася, наші дороги будувалися в 60-х, 70-х роках, нагрузка на вісь була 6 тонн. На сьогоднішній день нагрузка на вісь вже 11,5 тонн проектна, а їздять машини з нагрузкою на вісь і 13 тонн, і 20 тонн. Хто скільки загрузить? У нас є обмеження ваги. На місцевих дорогах загальна маса автомобіля має бути 24 тонни. А як на це можна повпливати? От що змінюється? Ну, дозвольте я ще два слова. І на державних дорогах загальна маса автомобіля має бути 40 тонн, а автопоїздів 44 тонни. Сьогодні ходять автопоїзда, які везуть тільки 40 тонн вантажу і ще самі важать 20 тонн. От 64 тонни. Як можна вплинути от на дорогу оцим автомобілем? Це розрушення дороги йде, ціленаправлене. По-друге, для того, щоб нам дороги зберегти, ми потрібно вже переходити на нові технології. Тобто оця дорога, яка є, її робити як основа, робити регенерацію, залишати її як основу і зверху ложити 2-3 шари асфальтобетону, в тому числі верхній шар щемига. Оце буде така конструктивна вирішення питання. Є, в тендері? Да, вони є на деякі дороги, от є участки, де тільки фрезерується, ложиться вирівнюючий шар і ложиться, значить, щемя. І є участки, які дійсно, так як я говорив, що регенеруються в якості основи, і тоді ложиться два шари ще, чи три шари асфальтобетону. Це ми переходимо, і зараз от ми виготовляємо проєктно-кошторисну документацію, і іменно так будемо робити. Добре, прокоментуйте ще, будь ласка, цю ситуацію, що коли білоруська компанія зайшла на тендери у Хмельницькій області, було знято, скасовано одразу два лота. Да, було дійсно по дорозі Р-05 і Н-03 знято з два лота з торгів. Чому? Зняті вони по причині відсутності фінансування на ці роботи. І все. А як, коли виставляли, кошти коли були? Ми виставляємо проєктно-кошторисну документацію. Проєктно-кошторисна документація вартує один розмір коштів. Значить, нам виділяють інший розмір. От ми цей, що не хватає, ми зняли цей два лота. Ми не тільки ці лоти зняли, ми знімали ще деякі лоти, тому що немає фінансування. А це фінансування очікується? Цього року ні. Тобто воно не вкладено? Ні. Цього року це фінансування не буде. Добре, то тоді основне питання нашого ефіру. Я до нього повернусь. Скажіть, будь ласка, що ж бракує білоруським фірмам, щоб робити дороги на Хмельниччині? Бракує нормально зайти на торги, брати участь в торгах і виконувати роботи. Але це не об'єктивно, ви зараз сказали. Тобто ви зараз сказали, що ми їх не хочемо бачити в себе, тому що вони скаржаться багато. Чому? Ну, а скажіть об'єктивно, чому? Ну, чому ви такий висновок зробили, що ми не хочемо бачити в себе? Бо ви сказали, дуже це все розмито. Хай нормально заходять і хай нормально беруть участь у торгах. То що ж вони роблять ненормально тоді? Ненормально? Торги на Н-03 були об'явлені 24.05, на сьогоднішній день яке число?
Скільки часу пройшло? Коли будемо будувати дорогу? Будувати дорогу, асфальтобетон укладувати зимою не потрібно. То це їхня вина, що в нас? Ну, так вони ж скарги пишуть. Всіх влаштовує, їх одних не влаштовує. Можливо, все ж таки це момент, коли треба щось змінити, адже тих, кого влаштовують, вони, вибачте, тут ремонтують дороги вже з 12-го року. Ну, зрозумійте правильно. Я вернусь ще раз до закону про публічні закупівлі. Ви мене зрозумійте правильно. Стаття 5 закону про публічні закупівлі гласить, що резиденти і нерезиденти мають участвують в торгах на однакових правах. Да. Так, да. Але все ж таки... Компанія знаходиться у іншій державі. Чому ці вимоги такі критичні, які вони зараз до вас чому ставлять? Чому не критичні? Вони не критичні ні для кого. Вони... Але ви зараз говорите про те, що все затягується через те, що вони сидять і пишуть скарги. То, можливо, легше просто знайти якийсь консенсус? Може, все ж таки умови можливо. Треба розширити? Ну, ну як розширити? Ну, умови не треба розширяти, умови треба виконувати всього-навсього. І ви правильно сказали, компанія, яка зареєстрована в Україні як Bell Autodor, але ця компанія не виступає як скаржник, а виступає, мабуть, від оця ж компанія, від імені тих компаній. Чому? В складі Bell Autodor є і DST4, і DST6. Я вас зрозуміла, пане Леонід. Дякую за розмову. Не всі питання озвучені і не всі відповіді ми сьогодні отримали. Отож, з цією темою ми зустрінемося у цій студії ще раз. А на сьогодні це все. Дякую вам за увагу.